Вітаю! Мене звати Олександра і я українська акторка. Мені 20 років і зараз я навчаюся у Карпенка-Карого майстерні долі. Раніше я навчалася у Вінницькому коледжі мистецтв, також на акторку. Я професійно співаю, займаюся цим з дитинства. І останній мій великий проєкт – це були троянські жінки. Тому я відкрита до будь-яких музичних проєктів, пропозицій. Я зможу зіграти на будь-якому музичному інструменті та заспівати будь-яку пісню. Також я досить пластична, я вмію танцювати, фехтувати. Я володію добре українською та англійською мовами. І я неймовірно люблю свою професію, театр, кіно і мистецтво, тому я буду дуже рада створювати щось нове, прийняти участь у вашому проєкті та сподіваюся до скорих зустрічей.